Де провести з користю вільний час дитині? Різноманітні варіанти зайнятості корисною творчою справою під час Дня відкритих дверей запропонував Миколаївський обласний будинок художньої творчості. Там побували наші журналісти, все бачили і далі переповідають. У стінах цього осередку творчості завжди людно. Але під час Дня відкритих дверей до вже досвідчених гуртківців додаються новачки. Їх можна відрізнити по здивованим обличчям. Поряд з ними – батьки. Вони прийшли обирати, якому гуртку надати перевагу, а вибір тут великий. Сьогодні ми запрошуємо до себе жителів міста Миколаєва, які зможуть познайомитися з роботою гуртків позашкільного навчального закладу. А саме це гуртки художньо-естетичного напрямку – хореографія, вокал, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво, гурток «Юні журналісти». Я хочу сказати, що ми можемо надати сьогодні можливість дітям займатися в цих гуртках безкоштовно і саме головне, що за їх потребою. Вітальне слово директора, і на сцену підіймаються керівники всіх гуртків будинку творчості. На сьогодні там працює 27 викладачів. До них на заняття приходить понад 1000 дітлахів. Ведучий називає викладача та оголошує номер кабінету, де відбуватимуться заняття. А далі найцікавіше – майстер-класи. До речі, саме так тут відбувається знайомство. Ми спочатку залишились в актовому залі, подивились на танцорів колективу «Зорянка». Далі пішли до співаків, які зустріли нас веселою піснею. Студія естрадного співу працює в будинку творчості з 2005 року. Саме тоді, коли туди прийшла працювати керівник Людмила Шапелевич. Мы работаем в основном с эстрадным направлением песен и очень тесно взаимодействуем с нашими композиторами Николаевской области, нашего города любимого. Очень много их произведений, мы поем их авторских. Если вы хотите петь, вам к нам! Зазирнули ми і до колег юних журналістів. Тут саме йшла нарада. Готували новий номер газети «Країна творчості». В іншому кабінеті виставку своїх робіт організували гуртки декоративно-прикладного мистецтва. Малюнки, ляльки, іграшки, соломи, що й іграшками важко назвати, настільки вони досконалі. Батькам і дітям важко обрати, але певні переваги вже надали. Привела своих внуков в областной дом творчества учащихся. Сюда ходили мои дети, теперь ходят мои внуки. Наслышаны много хорошего, ходили сюда на концерты, живем рядом, пришли на танцы. Наостанок зазначимо, що обласний будинок художньої творчості запрошує не тільки дітлахів. Тут навчаються аж до 23 років, фактично здобуваючи профільну освіту. Тож долучитись до творчості ніколи не пізно. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.